Серед майже 80 проєктів, запропонованих на конкурс, розробка співробітників бібліотеки імені Марка Кропивницького, облаштування розумної зупинки та скверу на вулиці Потьомкінській. Тут і зараз є невеличкий сквер під назвою «Літератор», де ростуть дерева на честь миколаївських письменників. В рамках проєкту бібліотекарі пропонують висадити нові рослини, а поруч обладнати сучасну трамвайну зупинку. В літнє время года ми плануємо тут проводити, в принципі, ми і зараз проводимо, літній читальний зал працює тут. Ну и вот какие-то мероприятия культурные, досуговые, литературные мероприятия. Умная остановка предполагает свободный доступ к Wi-Fi. Возможно, это будет установлена солнечная панель. Также, возможно, будет заряжать мобильные телефоны. И, соответственно, табло будет. За словами авторів проєкту Світлани Зайко та Любові Варюхіної, подібного поєднання бібліотеки, зеленої зони та зупинки громадського транспорту немає ані в Україні, ані у світі. Мы считаем, что это очень удачное сочетание, но и потом мы можем за собой, в конце концов, застолбить, вот что такой вот литературный сквер единственный в Украине. Нововведення схвально сприймають місцеві мешканці. Очень даже хотим, чтобы здесь была остановка. Очень. А литературный сквер, как вам нравится идея литературного сквера? Супер нравится. Весной, летом и осенью выносят столик пластмассовый, стульчики. И для таких деток можно взять книжечку и почитать. Чтобы был Wi-Fi, подзарядочка, ну и скверик, конечно же, если же возле библиотеки, было бы отлично. И так все это во всем городе, потихонечку продвигать эту идею. Каждая остановка, Wi-Fi, каждая подзарядка. Поддерживаю это, да. В рамках програми «Громадський бюджет Миколаєва», на яку виділяється 10 мільйонів гривень, представлено 76 проєктів – великих і малих. Кожен з них має на меті прикрасити наше місто, зробити його життя більш змістовним та духовним. Проєкти направлені в різних галузях – це в сфері благоустрою спортивних майданчиків, благоустрою велодоріжок, також проєкти є і фестивалі, там «Ріверфест», є проєкти з неформальної освіти. Для реалізації відбиратимуться проєкти, які наберуть найбільше голосів. Проголосувати передбачено в паперовому вигляді і в електронному вигляді. В електронному вигляді це на сайті громадського бюджету. На нашому сайті також є розділ «Електронне голосування», де написана є інструкція для голосування. Аби проголосувати на папері, треба завітати у Центр надання адміністративних послуг на вулиці Адміральській, 20. Відбір триватиме з 8 по 21 лютого. Тетяна Філіпова, Артем Белібов, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини.